Добрий вечір. Це програма «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії доктор економічних наук, професор Володимир Удовиченко та міжнародний експерт з питань безпеки Сергій Шабовта. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. В Україні подорожчав газ для населення. Платіжки без пільг компенсують живими грошима. Газу вистачить. Україна готова пройти опалювальний сезон без транзиту газу з Росії. Провести зустріч президентів України та Росії у форматі тет-а-тет запропонував екс-президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв. За його словами, згоду від Володимира Зеленського він уже отримав. Від такого формату не відмовляються і у Кремлі. За словами прес-секретаря президента Російської Федерації Дмитра Пескова, Володимир Путін готовий до переговорів тет-а-тет. Щоправда, вони мають бути добре підготовлені, бо немає сенсу проводити зустріч заради зустрічі. Зустріч Назарбаєв пропонує провести у Казахстані. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Ще раз я вітаю вас. Скажіть, будь ласка, пане Сергій, як ви вважаєте, наскільки ця зустріч можлива між нашими президентами саме в форматі тет-а-тет? Дивіться, Іване, по-перше, я абсолютно переконаний в тому, що значний ресурс така зустріч має з точки зору очікувань від неї. Більш того, я не розумію, чому от зараз всі, як зомбовані, очікують нормандський формат. Хоча ми абсолютно пам'ятаємо, що навіть той пан Трамп, з яким Зеленський зустрічався, президент Сполучених Штатів, він кілька разів достатньо офіційно повторив ідею про те, що Зеленському є сенс зустрітись з Путіним, не поминаючи сам нормандський формат. Мені здається, що взагалі от такі, знаєте, очікування саме нормандського формату, як певної панацеї, яка сама дасть відповідь, що робити, як виглядати і так далі, вона трошки затримала взагалі діяльність і української дипломатії, і самого Зеленського, з точки зору його бачень, на те, що якщо існує проблема під назвою Росія, то не треба придумати щось неймовірне там, а треба все ж таки шукати в першу чергу можливість саме двохсторонні. І не чекати того, що, наприклад, зустріч в нормандському форматі, вона дасть якісь індульгенції там на подальше, наприклад, спілкування якесь особисте з президентом Росії. Тому мені здається, що зараз от Нурсултан Назарбаєв, він виглядає як дуже мудра людина. Ну, нарешті, десь схоже, він в своїх пропозиціях і в своїх кроках поставлені до самого конфлікту з позиціями Лукашенка. Бо Лукашенко так само кілька разів висловлював готовність і здатність бути от таким же третейським суддею, щоб організувати там у своїй площині. Тому мені здається, що, можливо, поява в цьому форматі ще і особистості Нурсултана Назарбаєва, який на усьому пострадянському великому просторі завжди мав високий авторитет. Ну, а чому саме Назарбаєв, скажімо так, а не знову пане Лукашенко? Слухайте, яка його роль? Ну, я вам хочу сказати, чому. Коли взагалі йшла розмова, і це багато разів лунало і від певних експертів, від думаючих політологів, то серед тих, хто залишився після от розпаду Радянського Союзу і на умовному просторі під назвою СНГ, завжди називали двох лідерів, моральних лідерів. Це якраз Нурсултан Назарбаєв, який дуже після розпаду Радянського Союзу Казахстан став достатньо потужною державою, яка економічно незалежна, яка не втратила свої досягнення з точки зору індустріалізації. Давайте відверто казати, ми не пам'ятаємо, щоб навколо Назарбаєва були якісь там переслідування, якісь корупційні скандали або щось. Він достатньо потужно там відтворює і рівень життя по об'єктивних оцінках в Казахстані достатньо високий. Тому я думаю, що в плані досягнень якихось соціальних рівнів, скажімо, збалансованості стосунків всередині самих суспільств, я маю на увазі Казахстан і Білорусі, от дійсно дії двох президентів, їх результативність достатньо висока. Чому не Лукашенко знову? Ну, мені здається, що, на жаль,
сама оця, от знаєте, постійне повторення, Мінські угоди, Мінські там зустрічі, Мінські все, воно трошки вже стало певним штампом, який і трохи, на жаль, токсичності має, бо чимало критиканів. І це абсолютно не принижує досягнень Лукашенка, його очолювана їм держава Білорусь. І мені здається, що якраз поява нової фігури, навіть пропозиція іного стандарту зустрічі з точки зору географії цієї зустрічі, це неочікувано, але це дуже добре. І я ще, знаєте, хотів би сказати, давайте ми розуміємо, що зараз взагалі азійський ресурс, починаючи зі стосунків і Росії з Китаєм, де і Казахстан, до речі, так само достатньо плідно співпрацює, він зорієнтований на велику співпрацю з азійським, значить, регіоном. Мені здається, що навіть це зміщення з точки зору оновлення географії, але в такому глобальному порозумінні, а чому би ні? Мені здається, що це достатньо було б корисне і, можливо, конструктивне рішення. Дякую, пане Сергію. Доктор економічних наук, професор Володимир Довиченко. Скажіть, будь ласка, справа в тому, що секретар президента Російської Федерації Дмитро Песков, він неодноразово повторював, що не можна робити зустріч заради зустрічі. Тобто ми бачимо, що Кремль все ж таки готовий, але ж вони все котрий раз наполягають на тому, що треба все ж таки, якщо зустрічатися, то треба обговорювати і як слід підготовувати цю зустріч. Тобто зараз навіть та сама Російська Федерація, вони з того самого нормандського формату кажуть, що немає зараз навіть чого обговорювати, поки не виконані певні умови, що стосуються розведення сил. Також саме вони зараз готові на форматі тет-а-тет з нашим президентом України, але ж знову таки вони повторюють, що це можливо зробити, але ж якщо зустріч не буде просто заради зустрічі. Як ви це можете прокоментувати і саме що вони можуть обговорити між собою? Ну, перше, я підтримую дії нашого президента. Креативні, не класичні, не традиційні. Я вам скажу, більшість народу України підтримують нашого президента дії. І, до речі, в цьому питанні саме більшість і залишилась, це треба розуміти. Без досвіду міжнародних інтриг, політиканства міжнародного, все звідти йде. І він шукає свій шлях. Чесно, відкрито, я переконаний, що він знайде його, а ми в цьому допоможемо. Це перше. Друге, з прагматичної точки зору, от я з паном Сергієм згоден, він прагматично, він дуже все дуже класно розклав і можна погодитись. Але я інженер шляхів сполучення. І в молодості ще працював головним інженером тресту «Київшляхбуд-1». Так от, до Алматы літав за класною дорожньою технікою. Я вам хочу сказати, далеко туди летіти, в Казахстан, далеко не треба поки що. Казахстан – велика країна. Ви ж мене розумієте, не треба летіти туди далеко, далеко. І чому? Тому що погоджуюсь із тим, що буде завершуватись результативність і отримана результативність виключно при зустрічі тет-а-тет. Це теж я переконаний в цьому. І не все ми будемо знати, але це буде завершуватись. А сьогодні треба до того тет-а-тет дійти. І Казахстан, і пан Нурсултан Назарбаєв, якого я теж поважаю, але дуже багато проблем. Останній час у нього багато проблем. Тому це не кращий варіант. Скоріше всього, порадив його гарний товариш Леонід Данилович Кучма, що треба змінити формат, відійти від мінських якось від назви і рухатись далі. Не треба відходити. Тобто схід справа тонка і саме Назарбаєв. Не треба відходити від Мінську. І ось ми далі повертаємося, чому важлива, на мій погляд, як старт, як основа для знаходження отого вирішення цієї проблеми. Ніхто не знає, як її вирішити сьогодні. Але є необхідні достатні умови. Одна з них, я переконаний, сьогодні настав той період, коли самому Путіну, а погодитися зі мною, хто б що не говорив, хто, як би не говорив і не закликав до чогось Нурсултан, як би він не поважав Путіна, вирішувати буде сам Путін особисто.
Пісков буде щось говорити, там, ну, інші, абсолютно, що він, да, він їм вірить, довіряє, так, сильні кадри, але він приймати рішення сам. Я переконаний, сьогодні він шукає вихід із того становища, в яке сам потрапив, завів Росію, молодь Росії, тому що зовсім інше сьогодні становище до них. Навіть в парламентській асамблеї, навіть в Страсбурзі, це зовсім інший вимір. Він шукає цей вихід, і сьогодні для нього є варіант, є шанс, тобто вийти із цього становища. І тут якраз і президент Володимир Олександрович Зеленський, який перший пункт програми має завершити цю гібридну війну якусь, завершити її. Тому інтереси співпадають. А тепер з чого починати? Із майданчика. Я б до нормандського формату, звісно, було б дуже класно, щоб додав, щоб якимось чином залучити Трампа, але він зараз не залучиться. Залучиться він тоді, коли Зеленський буде в Білому домі. Він знайде момент для того, щоб отримати підтримку. У 2016 році Україна вже залучилася до виборів часом, в Америці. Це інші виміри. І ми, вони дуже короткий шлях спільний пройшли, але достойний, і він зацінував це. Тому далі він теж зможе вплинути на хід цих подій, а сьогодні виключно нормандський. Причому до нормандського формату, до розмови, я обов'язково залучив би меморандум будапештський. В принципі, щоб світ ще раз, світу всьому наголосити, що зробила Україна? Віддала ядерну зброю. Сьогодні була б 10 ракеток галерненьких стояли, зовсім інша б розмова була. Зовсім інша розмова була б. Може б такого і не було б. Але нема цих ракет, нема цих ядерної зброї. І ще неньке. Залучив би я буквально ще одну хвилинку, щоб у нас розмова пішла. І ще б повернувся б до Будапешта, а ще б, крім зброї, я б ще нагадав про те, що Україна закрила Чорнобильську атомну електростанцію. Достроково зупинила блоки Чорнобильської станції. Мільйонники, які були реконструйовані. Кожен із впровадженням нових технологій захисту, принципово інших, це на Чорнобильській атомній електростанції. РБМК вже інший став, а, до речі, РБМК ще може виробляти плутоній. Лише цей блок РБМК виробляє плутоній. Тому треба ж якось щось мати і підтримати Україну. І в цьому питанні теж. Тому починати із загальної розмови. Вона ні до чого не приведе. Буде загальні слова, як завжди, від Меркель. Буде заклики від Макрона. Він грає свою гру і він теж в зоні ризику. Буде загальні якісь моменти Путін, який буде казати, що я готовий йти на зустрічі тільки перше, друге, третє. І Володимир Олександрович, це перше, друге, третє, повинен взяти для себе, для того, щоб потім, уже вирішуючи, іти, шукаючи якісь компроміси, а без компромісів неможливо вирішити проблему, слухаючи тільки свої мізки і своє серце. Ніхто в нього в цьому, він повинен знати, не підкаже. Закінчився той час, інформації в нього достатньо. Брати на себе відповідальність і йти вже до цього формату. Без Алмати, без Нурсултана, без Олександра Хитромудрого Григоровича. А виходить, але це буде трохи далі. Сьогодні треба провести підготовку, яка сьогодні йде. Нормандський формат принципово повинен відбутися. Путін повинен туди приїхати, дати згоду. І тому це, на мій погляд, визначальне, і це стартова площадка для нашого президента, для того, щоб він вирішив цю проблему. Я зрозумів, пане Володимире, я з ваших слів зробив такий висновок, що ви, так би мовити, натякаєте, що саме з Кремля пішла інформація, а можливо, начебто вони попросили саме Назарбаєва, щоб Назарбаєв запропонував таку зустріч, тет-а-тет разом Путіна і президента Зеленського. І, ні, думаю, ну, ні, дійсно, скоріше, це... Можливо, про Кучму казав. Ні, Данилович, скоріше. Ні, що Кучма був ініціатором. Я думаю, що тільки... Ну, тобто, але це не принципово, друже. Можливо, навіть не тільки Назарбаєву ця ідея прийшла, скажімо так, щоб її запропонувати. І все ж таки, як експерта з питань безпеки, скажіть, будь ласка, чи може ось при такому форматі тет-а-тет наш президент Зеленський з Путіним вирішити питання безпеки, ну, тобто, питання війни на Донбасі?
Як би ви бачили? Я, по-перше, хотів би... Я дякую пану Володимиру, він так розплілив. Я прагматик, а значить ви романтик. Так, я романтик. Я вибачаюсь, давайте ми відповім на це питання. Зараз у нас дзвінок є. Я переконаний в тому, що я при всьому тому не відкидав би можливість навіть двосторонньої зустрічі. Більш того, я розумію всі посили. Я сьогодні читав мову пряму міністра зовнішніх справ, який сказав, а ми не знаємо, який нам документ вести на цю нормандську зустріч. От ми тут поставили назву, наприклад, комуніке, а далі всі тільки пропуски, без дати, без нічого. Це так не можна міністру зовнішніх справ взагалі навіть так розсуждати. І зрозуміло, що конструктивні проблеми вони стосуються саме політичної сторони, от, подальшого існування і Луганської, і Донецької регіонів. Але просто взяти однієї зустрічі, вирішити взагалі всі проблеми і встановити мир – це нереально. Навіть для Путіна Зеленського. Це нереально, зрозуміло. Я маю на увазі по деяких принципіальних позиціях. А по деяких принципіальних позиціях це треба робити. Я вам, знаєте, скажу, можливо, неочікувано, для мене взагалі не зрозуміло, і хто так налаштував, і навіщо так зроблено. Я в 2014 році сказав, після того мене десь півроку точно на певних каналах не показували, я сказав, якщо у нас почалась така безвихідь, і у нас розгорається військовий конфлікт, завжди шукають переговорщиків, медіаторів, ну, говорячи там сучасною мовою. І якщо у нас є така людина, як Медведчук, використовуєте його, навіщо ви його викресли, обізвали як завгодно. Но він не робить шкоди тим, що він намагається через якісь інші інструменти, але все ж таки впливати на ситуацію в позитивному плані. Навіщо, хто взагалі так вирішив? Ні, може от носієм цієї ідеї бути тільки ця людина. Все, що може спрацювати на мир, я переконаний, треба дуже ретельно приймати рішення і, можливо, від чогось не відмовляти. Ми самі собі гальмуємо те, що могли би вже давно прискорити. Дякую, пане Сергій. Давайте ми зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Треба ж поважати, так, так. Людина дозвонилася до нас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви мене чуєте? Чуємо, дуже гарно чуємо. Слухаю ваші оці розмови, і мені хочеться запитати, неужели ви вірите в те, що прийдуть хороші американці, французи, які нападали на нас, германці, які дважди нападали, прийдуть і допоможуть вам навести в своїй хаті порядок? Мені стыдно вас слухать. Ви бачите, важні люди, але я все-таки старша за вас, 75 років. Багато я вас чого підтримую. Бачила. Зрозуміло, зрозуміло. І більш того, я особисто скажу, що я підтримую в цьому питанні, постійно про це казав. Навіть коли багато експертів, ну, раніше, щонайменше, схилялося до того, що наші західні країни-партнери все ж таки нам допоможуть. І навіть зараз вже сміються так, з того, що Захід нам допоможе. Я теж погоджусь. Але світ настільки складний сьогодні, все гібридне, що треба сподіватись лише на себе. І це однозначно, я повністю погоджусь. Але можете уявити, до якого жаху ми з вами дожили, до цієї ситуації сьогодні, можна повірити в це, треба ще проаналізувати, як нам вдалося дожити до сьогоднішнього стану, до війни, до протистоян, до гібриду якогось і ще до найвеликої бідності, до приниження усіх поколінь. Як нам це вдалося? Хто це вів сюди? Хто повинен за це відповідати? Повністю згоден. Але ми сьогодні в цьому жаху. І тепер наша місія, а тут уже нема. Тут треба шукати всі виходи, які тільки є. Тому що пан Сергій каже, що нема в комуніке нічого і бути не може. Тому що одні невідомі. Уявляєте, одні невідомі. І з ними треба справитись. І нічого нема. Це виклик, величезний виклик. Погоджуватись треба. І прикро, що ми з вами дожились до того. Нема часу, я б вам вірщик на цю тему написав. Але у нас іншого нема. У нас отака ситуація і треба знайти вихід. Вихід завжди є. Треба шукати, підтримувати нашого президента. І я переконаний, що він сьогодні націлений на те, щоб цей вихід шукати. Але я ще раз підкреслюю, що я переконаний в тому, що життя заставило президента Росії Путіна самому шукати вихід. І тим хлопчикам із тими капіталами, які навколо нього, і крутяться зараз в санкціях. Не думайте, що так все просто, навіть з тими мільярдами доларів. Зрозуміло. Зараз якраз ми далі в програмі перейдемо до
того, що більш всього зараз і хвилює наших людей, попереду зима. Україна готова пройти опалювальний. Україна готова пройти опалювальний сезон без транзиту газу з Російської Федерації. Про це повідомив голова правління НАК «Нафтогаз Україна» Андрій Коболєв. За його словами, українців забезпечуватимуть блакитними зі сховищах. При необхідності додатково імпортуватимуть за контрактами з гарантійною поставкою із Європи. Ми створили додатковий запас газу в підземних сховищах. На початок опалювального сезону він становив 21,7 мільярдів кубічних метрів. Майже 22 мільярди. Рекордно високий рівень. За нашими оцінками, він дозволить пройти нам весь опалювальний сезон. Навіть якщо через кризову ситуацію в Європі, нам буде з тих чи інших причин або надто дорого, або фізично важко імпортувати газ з європейського напрямку. Всі розуміють, що «Газпром» може з великою вірогідністю через політичні мотиви не підписати контракт і спробувати пошантажувати як нас, так і європейських споживачів. Я думаю, що такий сценарій в них не вдасться. До кінця року Україна створить незалежного оператора ГТС. Відповідну заяву на ліцензію вже подали до профільної нацкомісії. Новий оператор очікує до кінця року сертифікації від українського та європейського регуляторів. На сьогодні компанія-оператор ГТС України є донькою Укртрансгазу. З нового року перейде в управління компанії «Магістральні газопроводи України», 100% акцій якого належить Мінфіну. Процес відділення газотранспортної системи зі складу групи «Нафтогаз» є обов'язковою умовою для підписання нового транзитного контракту з «Газпромом». Наступний раунд технічних тристоронніх переговорів щодо нового контракту з транзиту попередньо запланований на наступному тижні. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Будь ласка, пане Сергій, зараз ми почули про те, що у нас вистачає газу, якщо не буде його вистачати, навіть якщо складна дуже буде холодна зима, то ми його можемо закупати знову ж таки в Західній Європі. Що стосується Північного потіку-2, тобто це зрозуміло, він надалі продовжує будуватися і думаємо, що наступного року все ж таки буде запуститися. Чому зараз виникає проблема з опалювальним сезоном при сплаті у людей? Я маю на увазі, чому Україна зараз видобуває газу, якого повинно вистачати кожному українцю, і видобуває газу 2000 гривень за 1000 кубометрів, а ми платимо майже в 2,5 рази більше. Дивіться, по-перше, традиційно, я абсолютно не вірю нічому, що говорить Коблєв, це, як правило, лукавство, абсолютно паскудне таке, саме низьке. Він це робить протягом вже певного часу. Більшість аналітиків, які саме економічні проблеми аналізують, вони завжди сходяться в те, що вся ситуація, яка була зроблена і підтримана урядом пана Гройсмана, і переведення статусу самої «Укрнафти» в якийсь незалежний від держави спосіб, згідно чому Коблєв у нас зараз один із, не один, а самий високооплачуваний чиновник в Європі, як мінімум, що не може не дивувати. Але дивіться, от його заяви. Навіть в світі. То й в світі говорить, да, взагалі, да, в світі. Значить, президенти мріють тільки про такі, да, зарплати. І все це при тому визиває певні сумніви, тому що буквально, як мінімум місяць тому, велика кількість саме енергетичних експертів казала, що недостатня кількість. У нас десь чомусь ці запаси поповнились, не знаю, за рахунок чого. А от за рахунок чого, до речі, це умовчання велике, тому що я думаю, що в тому числі все ж таки, хоч якісь, але добича газу, вона існує в Україні, хоча це в останні роки робиться, такою, знаєте, великою таємницею, да, лунають призиви політиків рівня там Юлії Тимошенко, яка абсолютно маніпулює там цифрами, але говорить про те, що нам того газу, який видобувається в Україні, взагалі достатньо для населення, для забезпечення його.
І зробіть оце розведення, що газ, який десь закупається і залежний від валютних котировок і так далі, що він має бути все ж таки для промисловості, яка у нас дуже достатньо відстала з точки зору енергозношеності і тому потребує значно більше, ніж сьогодні сучасні технології це дозволяють робити. А з іншого боку, про населення ж від кобелю нічого не говориться. Я вам хочу сказати, але вже об'явлено про те, що треба очікувати подорожчання газу. І очікування, причому таке, що воно не 1-2%, воно вимірюється значно більшою мірою, до 10-15%, без пояснень. І я за тим стоять тільки абсолютно маніпулятивні, корумповані схеми, які відпрацьовуються тут, всередині держави. Газ один і той же. І коли сама Росія дещо коментує, розкажіть мені, деякі такі потужні сховища в Європі, які готові нам віддавати, ну той самий російський газ, який вони самі закупляють. І після того нами продають. Так ці схеми існують вже, вони існують починаючи з пана Яценюка, вони існували постійно, поки був Порошенко при владі. Ну, уряд там очолив Гройсман замість там Яценюка. Тому от розповідати так, знаєте, блакитно, про блакитне паливо, що все гаразд, і взагалі ми нічого не боїмось, це неправда. Більш того, експерти всі казали, що те навантаження, яке сьогодні недоотримує сам газопровід, воно значно знижає якість газосуміші і можливість її подачі гарантованої при значному пониженні температур. У нас і так проблеми з газовою сумішу з точки зору її якості, а ну, є певні фізичні закони, просто які, незалежно від бажання пана Коблєва, значно зменшує тиск в системі і подача його саме в віддалені участки самої газотранспортної системи значно складніше стають. Ну і останнє, ми знову бачимо готовність і гідність, чому от ми кінаємо, от Росія не хоче. Я завжди задаю просте питання. За всі десятиріччя своєї незалежності Україна не вклала жодних капіталів і нічого не зробила для того, щоб нашу українську газотранспортну систему зробити привабливою. Обновити її, вкласти нові технології, які з'являються на сьогоднішній день. От вона як була, тільки перли крали з неї і робили з неї шкандалі. Ми зараз, ми намагаємося це зробити. От заява Коблєва, вона достатньо конфліктна з точки зору її сприйняття. І це робиться коли саме тоді, коли ми говоримо, що нам треба все ж таки знайти порозуміння і якось покращувати стосунки відносно того, щоб ми вийшли на рівень мирних угод, щоб це якось склалося. Тому нічого доброго і, скажімо, перспективного для українського суспільства заяви Коблєва я, на жаль, не бачу. Зрозуміло. Зараз ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Не дочекалася людина. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, створення нового оператора незалежного, так би мовити. Дуже багато експертів зараз кажуть, що це нова корупційна схема. А сьогодні всі схеми в Україні поки що залишаються корупційними. Ну, будь ласка, розкрийте ось зі свого боку, як експерт. Це факт, на превеликий жаль. Перше, ми повинні зрозуміти, і перш за все, керівництво держави, що проблема не в «Газпромі», а проблема з газом у нас в «Нафтогаз України». І як тільки оце зрозумієш, уже буде зовсім інша державна політика. Уже буде зовсім інша ситуація. Далі, йдемо. Ну, тобто, начебто всі розуміють, але ж все ж таки створили зараз знову таку структуру. Це інше питання. Зараз ми до нього повертаємося. Це безвихід, знову ж таки. Це втрата 3 мільярдів доларів. І ми втратимо їх, якщо будемо вести і слухати «Нафтогаз України» і пана Коболєва. Далі, ви звернули увагу, як красиво сказано, постараюсь максимально інтелігентною мовою і технічною, як красиво сказано, 21 мільярд, уже нам, пане Сергію, вистачає, вже вистачає, там, українського ніхто не знає, скільки, чи 15, чи 16, але було 22. Це я точно знаю. Ви розумієте, до чого ми дотворились? І тепер далі, якщо так, то ти ж влітку закуповував цей газ на ринку на своєму європейському із маржою, то це означає, що цей газ дуже дешевий. Чого ж ти нав'язуєш зараз підвищення? Підвищення не буде. Підвищення вже є на 15%. Чому? Тому що «Укртрансгаз» каже, давай підвищуємо ціну на транспортування. І все стане на свої місця. Це при собівартості, ну вона трошки більше,
більше, ніж 2 тисячі, але не набагато. Це максимально, з усіма накрутками, із інвестиціями на розвиток, з видобуванням, це 3 тисячі гривень. Максимум, розумієте? Це, я таку формулу вивів, наукову, я взяв Адама Сміта і Карла Маркса, і вивів філософську формулу, що ми з вами побудували, для того, щоб відштовхуватись від цього і яким чином змінювати. Ми з вами побудували, слідкуйте, надмірно паразитичний капіталізм України. І нам треба трансформуватись до соціальної держави. Ось завдання державної політики. Такою політикою ми йдемо до наступних майданів і переконаний, що вони можуть бути. І сьогодні, зверніть увагу, в Зеленського 37% продовжують підтримувати, а 35% продовжують підтримувати правильність напрямів діяльності. Це, і скоріше всього, там більша частина міжнародної політики. А 35% – вже ні. І треба звертати увагу. І останнє, я відкрив диспут, друзі, відкрив диспут із нашим президентом, коли йому нав'язали думку, що в тебе ж нема, Володимир Олександрович, у тебе нема ресурсів, щоб ти підвищив мінімальну заробітну плату, мінімальну пенсію, якось урівняв із мінімальним прожитковим мінімумом, не принижувати от тих бабуль 75 років, яка телефонувала, дай Боже, їй здоровічка, і ще й хвилюється за Україну. Оце українка, а не ті, що нам, вам в суфльори, оце ви їх показуєте. Так от, з урахуванням ось цього, ми повинні сказати, що я відкрив диспут з президентом. Нема в тебе ресурсу, щоб підвищити це, але як ти можеш, а мета – підвищити доходи. Ну, хоча б трішечки, тому що вже все, вже жебраки, вже бідність. Ми з вами, Україна, по останнім дослідженням, Україна займає останнє місце в Європі по купівельній спроможності. 52 тисячі – в 4 рази менше, ніж Польща, з якою ми всю історію змагаємося і конкуруємо. Це щоб наші козаки, оті гетьмани, повставали, так порублали б шаблюками нас тільки за це. 4 рази стартова позиція, ми знаємо, яка була 90-х років, і результат. Ось вам результат. Тому я йому кажу, не слухай отих, слухай людей більше, слухай. І яким чином можна підвищити доходи, зменшивши ціну на газ, неправильний, некоректний термін зменшити, привести до економічно обґрунтованої ціни на газ для населення, таким чином зменшивши автоматично тарифи, таким чином збільшивши автоматично доходи і розібравшись хоч якось із цими субсидіями. А що таке субсидії? А субсидії – це пряма дорога до знищення комунальної сфери. Труби в Києві, он як рвуться і все. 60 мільярдів гривень заборгованості. Пане Володимире, давайте зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Задавайте питання. Алло. Так, ми чуємо вас. Добрий, вітаю вас. Доброго вечора. Ми чуємо вас, кажіть. Добре чуємо вдобавок і слухаємо ваші питання. Місто Жарода, Вінницької області. Дуже приємно. Хотів би запитати, от якщо ви для села купили один молоковоз, і люди би собі зібралися з одної вулиці і здавали молоко, і відвозили на один мосозавод. І до нього би було одну ціну, яку дає маслозавод, а не там хтось хоче перекупити, купити. І село би розвивалося. Я збираю кабанчики, сам вирощую їх. Дуже трудно. То води не можеш підвести, то криниця води немає, зараз дуже погано у нас. А от комусь би треба було здавати, і без питань. Я би хотів, щоб один молоковоз робив з одного села. В Вінницькій області, наприклад, села Івашковець, або села Конатковець Вінницької області, бо звідти мої батьки йдуть. І вони вивозили би по тій ціні, які потрібні.
І більше нічого не потрібно. Ні інвестицій вам, нічого. Просто надайте один молоковоз і зробіть експертні висновки з цього села. Більше нічого. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Зараз... ну, тільки ми зараз про що зараз кажемо? Тому що люди змушені здавати, наприклад, те, що своїми руками вирощують, за копійки. Ну, фактично. А їх ніхто не пускає на молокозавод. Та, вони мають обов'язково через посередника. А, наприклад, що стосується поставок блакитного палива тим самим людям, то вже по європейської, по риночної ціні. А якщо купувати, наприклад, ту саму картоплю, чи кабанчика, чи молоко, ну, фактично їх обкрадують. Так. І ви от бачите, як класно ця людина на простому прикладі молоковоза, вона підказала, яка державна політика повинна бути. Ми знищили товаровиробництво, так, ми повирізали корівочок наших. Ми перетворились і перетворимося в усіх сферах, не тільки в агропромисловому комплексі, в додаток, в ринок збуту товарів і послуг, причому в тому числі з Китаю, яких завгодно. Все. А ми це все в нас немає. І ми хочемо, щоб в нас ми втратили додану вартість. Ну, тому і втрачаємо. Саме те, про що ви казали, і треба людей запитати, абсолютно, як зробити. Тобто, навіть на цьому прикладі, на цьому селі, можна вже побудувати і в районі, абсолютно, наприклад. Тому от зараз те, що ми проводимо, децентралізаційну реформу, децентралізацію державного управління, передача повноважень, ресурсів і відповідальності там, де відбувається реальне життя, об'єднані територіальні громади. Саме цим ми можемо оці села, які вже вимирають або вже й вимерли, якимось чином зупинити цей люди процес. Люди ще якимось чином тримають. Так, і якісь центри розвитку знайшли і дати економічного поштовху. Виробництва. І тільки це один шлях. Дивіться, як все просто. І таких прикладів багато. Молокозаводи. Але повинна бути якась інвестиція. Повинен бути цей маслозаводик для отих оточуючих, отих, а далі підуть зразу корівки. Зразу піде молодіжне фермерство. Зразу оживе село. Уявляєте, як це зрозуміло, пане Володимире. Давайте ще приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Це до вас питання таке. З Житомирської області СМТ Ружин, Віктор. Чи маємо ми право сплачувати коефіцієнт на газ, який нам кожен місяць присилають з Житомира? Коефіцієнт на газ. Тобто це, мабуть, коефіцієнт, який підвищує практично ціну. Ну, пане Віктору, якщо не проти, я дам певну відповідь. Я хочу сказати, ну ви звертаєтесь до телестудії, яка не може вам дати відповідь в такому але сенсі. Але порадити ми можемо. Порадити ми можемо, що треба це робити, але тільки в правовому полі. Ну просто так, знаєте, стати і сказати, не станемо. Байкотуйте і не платити, ми не можемо. Тому сусідами так, і до суду. А так, сусідами і до суду. От я про це я і хотів сказати. Це перше. По-друге, поєднуючи якраз ваше запитання із попереднім ще. На жаль, у нас і агропромисловий комплекс з'їдений тою самою корупцією. І тому саме, коли збирається молоко по селах, я ж розумію, в чому питання, їх не підпускають навіть на пушечний вистріл до тих заводів. Обов'язково має бути посередник, який і є головною. З них видирають за копійки, вони продати інакше взагалі не можуть. А там вже робляться інші речі. І саме страшне, я обов'язково хочу про це сказати, щоб наші знали слухачі. По-перше, Україна на сьогоднішній день, те, що стосується агропромислового комплексу, стоїть в одному кроці від того, що ми отримуємо статус держави, в якій неконтрольовано розповсюджується африканська чума. Це стосується свинячого поголов'я. Але, з іншого боку, на жаль, ми ж залежні від європейських всіх вимог. А там, на молоко наших крупних виробництвах, щоб скрити і певну недоякість молока, тому що в дрібних господарствах це неможливо зробити. Що робиться? У нас практично всі молочні продукти в тому чи іншому обсягу на сьогоднішній день мають
Ліки туди додають, антибіотики, для того, щоб не було зростання якихось там. Я спілкувався з людиною, яка займається цими питаннями на рівні лабораторних досліджень. Слухайте, ви знаєте, це жахливо було слухати. Тобто у нас іде неймовірне зловживання. І ту продукцію, яку ми з вами на сьогоднішній день, нібито молочну нашу, українську, традиційну, їмо, в першу чергу, це страшно для дітей, тому що вони отримують через ці молочні продукти неконтрольовану кількість антибіотиків. А це на майбутнє цих дітей неймовірно впливає, тому що коли в них виникає хвороба, у них імунітет руйнується. Да. І вже організм на ліки, які їм даються при виникненні тої чи іншої інфекційної хвороби, вони вже не реагують, тому що вони їх постійно... Зрозуміло, пане Сергію, давайте сфері, я зараз... Це в сфері, яка вийшла сьогодні на передові і дає найбільше валютну виручку. Треба дивитися набагато ширше від тієї валютної виручки і займатися землею нашою, і займатися цим виробництвом. Воно не повинно, звісно, що повернутися до літакобудування, до кораблебудування, до всього. А тоді буде підтягуватись агропромисловий комплекс і буде відповідний відсоток у загальному ВВП. Але там, де такий відсоток, як у нас, це вже ми наближаємося до трагедії. Не до якогось агробізнесу. Та ми вже наблизились до трагедії. У нас трагедія вистачає в країні, тільки немає економічного зростання. Ну, по бідності це точно, що трагедія. Так, давайте повернемось все ж таки до нашого газу. НАК «Нафтогаз» у листопаді значно підвищив ціну на газ для населення. Це про те, що ми казали. Цього місяця 1000 кубів коштує 4899 гривень, майже 5 тисяч. При цьому у НАКу заявили, що ця ціна найнижча для українців з 2016 року. Хоча у жовтні населення платило за газ на 600 гривень менше, ніж доведеться платити зараз. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. І зараз у нас є дзвінок. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Здравствуйте, це Харківська область. Дуже приємно. Я вам хочу задати питання. Ви дійсно іскренне вірите в те, що відбувається децентралізація в країні? Вони просто мелких тошек сокращают, это самое, чтобы меньше платить на низу. Чтобы бабушка вообще не могла сходить до власти и что-нибудь спросить. Я відповім. На сьогоднішній Дякую. День, я сьогодні хочу вас переконати, я 25 років був мером. Я 17 років представляв Україну в Конгресі місцевих регіональних влад Ради Європи. Чому я за цю модель? Тому що вона сьогодні реалізована в тих же західних країнах, в тих же Польщі, де люди захищені, права свободи, де економічний розвиток є, де не треба ходити їздити наверх, де все вирішується на місці. Через всіх центрів надання адміністративних послуг. Тому нам треба одне провести оце укрупнення. Нам провести треба територіальну організацію влади, максимально укрупнити і створити ОТГ. Перше і друге – реалізувати принцип децентралізації. Сучасні держави, Польща в Конституції своєї країни записала, що вся публічна влада Польщі базується на принципі децентралізації. Віддайте повноваження, віддайте ресурси на місця, там, де відбувається реальне життя. А українське суспільство, ви зможете проконтролювати свою місцеву владу. І що ви думаєте? У нас 22 грудня буде вже 925 об'єднаних територіальних громад. Але це недостатньо. Це всього-навсього половина. І ми вже 5 років проводимо те, що повинні були завершити на 1 березня 2018 року. Чому? Тому що нікому не вигідно віддавати повноваження, ресурси, коли вони в кабінетах там зверху. І сьогодні продовжується протистояння. І сьогодні в цьому бюджеті делеговані повноваження від держави не фінансуються в достатньому обсязі. А це означає, буде проблемки на місцях. Хоча, я вам хочу сказати, якщо чесним бути, то в нас сьогодні, от з урахуванням децентралізації, нема жодного населеного пункту, де хоча б щось не робилося, де щоб хоча б щось не вирішувалося, де не створені центри надання адміністративних послуг, коли не треба ходити по цим кабінетам з конвертами і коробками конфет, коли приніс заяву, а через 7-10 днів ти повинен отримати відповідь.
Але це все треба ще перетворити в систему. Ми повинні це зробити. І ще одненьке. Жодної реформи ми не проведемо, поки не проведемо цю реформу. Децентралізаційну реформу, децентралізацію державного управління і територіальну організацію влади для того, щоб знайти ті пане Володимире, це ви маєте на увазі змінити конституційний, скажімо так, ви правильно кажете. Сьогодні деякі експерти... Тобто Федеративна Республіка Німеччини є. Та по таким чином Польща ви маєте на увазі. Польща, так. Гміна Польщі. От шлях до гміни. Але не дай Бог до федерації. Це термін навіть треба забути хоча б на років 30. Слухайте, ну яка різниця? Децентралізація. Тобто ви маєте на увазі, що кожен регіон має... Ми можемо через завдяки децентралізації, територіальній організації, ми можемо вирішити проблеми без федералізму. Не треба федералізму. А яка різниця? До речі, якщо люди там будуть жити набагато краще, то хай все одно, як воно буде називатися. Це кінець. Повірте мені. Це ще одну програму треба, тому унітарність треба утримати, але реформу треба завершити і рухатись далі. Вона реалізована кругом в світі. Ну, давайте послухаємо. Пане Володимир, я лише частково з вами згодний. От ви знаєте, сама теорія і навіть практика певних держав з точки зору вибудови самоврядування, вона має позитивний результат. Але не Україна. Є навіть Європейська хартія. Європейська хартія, так. Але це не, жодним чином на сьогоднішній день не стосується України. Я от хочу сказати, що я, от, Укліна, дякую, що ви та реальна людина, яка не теоретик десь кабінетний, а що ви саме пройшли шлях. І знаєте, що таке мером бути, і що таке вибудовувати. Мер Славутич. Але я хочу сказати, що я їжу на сьогоднішній день. Як експерт з питань безпеки, але я їжу в складі трейд-клубу міжнародного, в тому числі в самі от ці відділення. У нас є в Хмельницькій області, наприклад, Дунаєвецька, от, окрема територіальна громада. Ви знаєте, неймовірні люди. Але коли ми слухали доповідь голови, значить, жінка чарівна, в ній стільки енергії всього, а кожне третє слово в ній – субвенція, субвенція, да. Субвенція. Да. Ви ж економіст, ви розумієте, да. Держава, да. Вона створила красивий малюнок, да. Але вона не віддає гроші. І більш того, вона навмисна, бо субвенція – це ручний механізм. Ми навіть пам'ятаємо, як огидно було, коли побачили, що саме під вибори Порошенко випустив субвенції, але тільки для своїх кандидатів, ще які, мало того, що вони по державні самих кошти регіонах, де йому вкинули, було вигідно. Де йому було вигідно, де йому були потрібні голоси. Але вони ще й приподносили це, як нібито це їх досягнення. Це взагалі гнусно. Тому я хочу сказати, що не можна, знаєте, випереджати в механізмах самоврядування і в їх налаштуванні реальний рівень економічного розвитку. Ну, Україна падає вниз. Ну, ви ж бачите, все прикривається розмовою про деякі реформи вдалі там, чи щось. Насправді цього немає. Ні, в нас немає розбіжності, тільки одне. Треба діяти. Треба діяти, як воно буде називатися. Біблія каже, шлях подолати можна, і лише йдучи, мені, дорогу осіліти душі. Давайте, щоб жінка зрозуміла, вона нас слухає. Слухайте, у вас неймовірна географія. І всі регіони різні. Да, це дуже цікаво. Зараз у нас ще дивіться, я зараз, давайте ми з вами відверто скажемо. От ви зараз побачили бюджет 22. Ми да. бачимо навіть досі, як там все викручується. І скажіть, хіба цей бюджет хоч трохи покращує умови для самоврядування? Мені здається, навпаки. Що жодним навпаки. Це виклик місцевому самоврядуванню, але ми його переживали дуже багато. На рівні міст 176 міст обласного значення, і ми вистоїмо. Ми приймаємо цей виклик, і ми поборемо. Обов'язково поборемо. А той, хто це витворяє зараз штучно, адміністративно, він понесе крах. Переконаний, все одно українська державність, не держава сьогоднішня, державність, слабка, згодний, а державність слабка. Переможе. Тільки одне, в нас вже половина є і великі приклади є. Не можна зупинятись, пане Сергію. Тільки зупинились, з будь-якого згодний. Варіанту треба шукати виклик. Ми зараз і всі побачили, що, наприклад, і Житомирська, і Харківська область, і у всіх регіонах, скажімо так, проблеми фактично ідентичні. І Київ треба реформувати. Так. І все ж таки, я думаю, дай Боже, що Україна до цього прийде. І так, щоб кожен регіон був заможний так. І відповідав, міг, брав на так, себе так, і міг сам, скажімо так, нести ту саму відповідальність і економічно розвиватися. Зараз у нас ще є один дзвінок. Добрий вечір, ми чуємо вас. Алло, доброго вечора. Добрий. Це Анатолій, Херсонська область. Херсонська область. Бачите, у нас дуже велика географія. Я хотів задати питання по газу. Скажіть, будь ласка, от дивіться, у нас
прийняла Верховна Рада закон, що Росія є агресором проти України. От, а тепер поясніть мені, будь ласка, як це можна по нашій українській трубі пускати російський газ і Європу, тим самим Росію получає рідкі гроші по нашій трубі, а ми тепер бігаємо, платимося, що північний і південний поток строїться, і Росія нас поки використовує, потім викине як непотрібне щось, понімаєте? А чому нам зараз не закрити кран, поїхати в Європу і сказати, хлопці, возіть балонами собі газ, а якщо ви дозволили Росії побудувати північний і південний поток, о, то ми кран вам закриємо, і тепер рано пізно ми все одно його закриємо. Так ми хоч будемо виглядати нормально в очах усіх. Розумієте? Зрозуміло. Ми не будемо виглядати нормально, насправді... бо нас не буде просто. Да. Нас не буде. Перше. Тобто, ви зрозуміли, це зараз доларів. З приводу ось цього самого зараз скажу. ГТС, що зараз автономний. Абсолютно. 3 мільярди доларів ми можемо втратити, тому проблема не в «Газпромі», проблема в «Нафтогаз Україні». Я розумію патріотичні словаці, але вони далеко від патріотики, тому що вони проти України. Україна повинна свої інтереси мати. ГТС сьогодні люди треба використовувати. Також сам розумієте, і ти постійно. ГТС треба використовувати, особливо зараз. Ще при десь років 15 вже були розмови про Шрёдер ще там працював, він готував для себе місце. Нормально була розмова про міжнародний консорціум. Ми сьогодні повинні втягнути в ГТС міжнародних партнерів, щоб спільно на рівнях концесії безліч є господарських механізмів, де буде інтерес України. Вона наша труба, її треба спасати, бо нам точно буде ну, ви ж труба. Розумієте, що зараз іде мова про те, що буде закуплятися газ саме на кордоні України і Росії через цього незалежного оператора ГТС. І телеглядач про це і казав, що ми будемо використовувати вони хочуть незалежний оператор зробити. Функцією управління з Мінфіном. Це ж треба взагалі додуматись. І створюють іще одну схему. Схеми закінчилися. Ще одна схема. Ще одна схема. То народ потім уже потім з цієї справжньої дуже приємно, що люди зараз розбираються в цих питаннях. Слава бачите? Богу. Да. Дуже важливо зараз втягнути всіх у нашу трубу і зберегти, не кажу там 3 мільярди, але хоча б частинку після північного потоку, щоб залишилось через цю трубу. Ну, але ж «Нафтогаз» йде іншим шляхом, будь ласка. Слухайте, ну, по-перше, от з іншого боку, я вас підтримую абсолютно. Ну, ми обидва розуміємо, наскільки Україна запоздала з тим рішенням. Звісно. Я згодний з вами. Про цей консорціум скільки вже розмова йде? Стільки часу. По-друге, влада. Можна сміятись, тому що корумпована структура «Укргазвидобування» створює свою доньку, яка буде абсолютно настільки ж корумпованою, і ще вони будуть керуватись Мінфіном. Нових грошей там від того не з'явиться. І чи буде привабливою така схема для якогось консорціуму? Взагалі, я хочу відповісти пану такому войовничому з Херсона. Ну, ви маєте розуміти, що у нас от діючої цієї угоди залишилось часу менше 2 місяців, так. Бо вона закінчується 31 грудня. І, на жаль, поки що саме наш уряд нічого не робить для того, щоб ця угода була подовжена хоча б на рік, як це зараз пропонується. Це перше. А по-друге, ми так звикли, Так ще нема північного потоку, як він з'явиться, хто взагалі буде розмовляти з ним. А по-друге, я хочу сказати, ми за ці роки Петра Порошенка так звикли до цього штампу «Рука Кремля», а тут я відчуваю, ну, звичайно, що людина так не думає, тут рука Вашингтону. Тому що, от, мабуть, Трамп зараз аплодував би, тому що він мріє, щоб Західна Європа відмовилась від російського газу. Ну, Польщу він вже домовився, Ну, з Польщею він домовився, І нехай ми будемо їсти його скріплений газ, який буде абсолютно не дешевше, а дорожче, враховуючи умови транспортування і так далі. Тому... Ми будемо владу, народ буде міняти до тих пір, поки не прийде влада, яка все в цьому розбереться. Розбереться в тому, що є український газ, є енергоефективність, є енергозбереження. Все є в цьому світі. Тільки треба політична воля і мати одне, совість. Це із духовної сфери. Ну, знаєте, зараз такий уряд, що їм і досвід совість, треба, і все. Більше нічого не треба. Ні професіоналізму, ні якогось, нічого. Совість. Все буде.
Ну, з моралі у нас тяжко. Дуже, дуже багато експертів зараз нарікають сьогоднішньому уряду, що немає досвіду і немає навіть освіти, розумієте, професійної. Тому якщо є совість, як кажуть, гарний хлопець – це не професія. Ні, якщо ти є, навіть знайде. На самокаті можеш кататися. Ні, друже, ну, якщо совість є, ти бачиш проблему, то які проблеми сьогодні знайти, купити, заплатити будь-якому експерту? У нас сьогодні ще є Академія наук, ще поки що жевріє. У нас все добите, але є ще, експертне середовище є. Європейці допомагають різними грантами. Є можливість сьогодні намалювати будь-яку модель розвитку. Була б зацікавленість. А далі – політична воля. І ми кажемо з вами, приведи економічно обґрунтовану ціну, ти зразу підвищиш, ти зменшиш ціну на енергоносії, ти зменшиш тариф, ти зменшиш кількість субсидій, віддаєш їх на енергозбереження, енергоефективність, мільярди для того, щоб, а це самоокупні проекти. За 3-4 роки будиночок от береш, санацію робиш, 3-4 роки і все вже починається працювати в чистий прибуток. Це самоокупні процеси. Все. Дивіться, як все просто. Що треба? Совість і політична воля. Я хотів вам відповісти. Але у нас і гранти – це корумповані схеми. У нас ну, гранти європейські, світові, отримують не найкраще. А у нас гранти отримують тільки ті, хто в схемах. І от через те ми маємо. У нас є дуже об'єктивні дослідження, є світлі голови в Україні, але, на жаль, вони поза межами бачення. Їх не допускають до влади. Їх не допускають не те, що до влади. Влада навіть не хоче почути їх рекомендації. Але мені здається, що зараз пан Зеленський видав указ про негайні міри по покращенню реформ та, чи, та, і по посиленню державності. Там дуже багато напрямків, і наскільки я володію, що дійсно об'єктивні і нормальні дослідники зараз підключаються до цієї роботи, бо мені здається, що все ж таки нарешті сам Зеленський зрозумів, що ті рекомендації, які видає йому саме його оточення, вони зовсім далекі від перспективності, від об'єктивності, а і саме головне від професійності, про що пан Володимир говорить. Зрозуміло. Я дуже дякую нашим друзям, нашим гостям. Я думаю, що ми з вами ще побачимось. Зараз настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були доктор економічних наук, професор Володимир Удовиченко та міжнародний експерт з питань безпеки Сергій Шабовта. Дякую. А з глядачами не прощаюсь. Побачимось за кілька хвилин. Не примикайте.